отримати ручки браття. Нам таку ось. Розносив все, що попадається. Пробиває дірки. О, і так далі. Ну, живемо, стараємося вижити. Це подвір'я пенсіонерів Алли та Юрія. Чоловік показує залишки російських снарядів, що зруйнували їх будинок. Три дні були такі обстріли, що ми не знали, куди діватися. О, тому що сипало зверху, ну, будемо казати так, кругом отакі були білі п'ятна, оце ж ті самі, де горіли. У нас на цьому городі 24 зажигалки впали. Навколо будинку скрізь ось такі білі плями. Їх залишили заборонені фосфорні снаряди, якими гатять окупанти. Біло закипило хату і якраз цей самий фундамент. І якраз там фаєром горіло, тому що вони не висипалися. Ці зажигалочки не висипалися, вони всі кучею горіли. Одна зірвалася там, я була на городі, зірвалася дощ. Огняний був. А друга оце прилетіла сюди. Бо воно почало горіти всюди. Я побоялася, що в мене на кухні там ще попаде, і кухня почне горіти. Я вискочила туди, ну, лавочка там он згоріла. Ми його не могли затушити, тому що воно водою не тушиться. Просто. Треба тільки засипати чим. А це було 11 часов ночі. Нічого не можна знайти було. А потім на слідуючий день тільки це потушили, тому що і в сусідів все горіло. Тут ніч була безсонна. У цьому будинку подружжя живе 37 років. Нині він частково зруйнований. Розбита веранда та пошкоджена покрівля. Я була там в літній кухні. Мене знесло прямо там під стіл. Так що там дуже. За день було 4 у нас прильоти. На городі он все вичистило, помогли убрати город. Більшість часу пенсіонери проводять у погребі. Там облаштували спальне місце, зробили запаси їжі. Кажуть, так живуть вже протягом 5 місяців. Перший прильот у нас був 3 березня, коли в нас тут магазин «Гарячий хліб» підірвали. І от з того часу ми постійно стаціонарно, будемо казати, так живемо у підвалі. Живемо дружно. Пенсіонери в мене тут є, що ціла куча. Помагаємо, тушимо. Стараємося, будемо казати, приготовили щось ділити так, щоб люди не були голодними, щоб це саме. Ну, виживаємо. Я вам чесно скажу, важко. До пана Юрія сусіди приходять, аби зарядити свої мобільні телефони. Чоловік має сонячну батарею. У мене є 2 акумулятора куплені. І це саме. Телефони заряджати. У нас електричества немає. Значить, діти купили, передали батьку, будемо казати, сонячну батарею. Яка дає можливість, як сонце є, зарядити телефони, зарядити акумулятори, щоб в підвалі було не свічка горіла. Нині подружжя збирає вцілілі речі і думають, як лагодити будинок. Покидати рідне село не збираються. У свої 64 роки Юрій хоче піти в тероборону, хоча вже тричі отримав відмову у військкоматі. Як не буде туго, трудно. Ну, ми тут, це наша земля, тут родилися, тут живемо і тут будемо стояти до останнього. Альона Анталуха, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.